супроводжували до лікарні з сиренами. Власники підробних сертифікатів можуть отримати щеплення. Та Олександрійський музей гудзиків. Про важливе і цікаве, як завжди, в наших новинах. Добрий вечір. З сиреною та рупором супроводили до лікарні поліцейські маму з хворою дитиною. У хлопця була температура 41. Сталося це на вулиці Полтавській у Кропивницькому. За допомогою до правоохоронців звернулася збентежена мама. Крім підвищеної температури, у дитини ще й ускладнилось дихання. Поліцейські провели автівку жінки до обласної дитячої лікарні. Там медики швидко збили температуру малому. Горів будинок культури у селі Войнівка Олександрійського району. Займання сталося в котельні близько 7-ї ранку. Згоріла сама котельня, частина даху, полум'я перекинулась і на основне приміщення. В момент пожежі в будівлі був кочегар. Прийшов на роботу цей кочегар та затопив печку, та щось пішло в пламінь. Електроніка щось там дала збої і перестали працювати вентилятори там. Відповідно, топочна на цьому на соломі. Солома ж горить, а вентилятори не працюють. Да, наверно, вже за цього десь щось перегрілося та і пішло воспламінення. Сказати, що воно там згоріло, то я не скажу. Да, щось постраждало. Придбати підробний ковідний сертифікат в Україні не проблема. В інтернеті повно оголошень, серед знайомих купа порадників. Вартість підробки коливається від 600 до кількох тисяч гривень. А от наслідки набагато більші. Викриті порушники платитимуть штрафи та нестимуть кримінальну відповідальність. А от чи зможуть вакцинуватися власники фейкових сертифікатів, дізнавалася Марія Тарасенко. Тут є всі печатки мокрі, є підписи. Яка вакцина, все те, що треба. Придбати такий підробний ковід-сертифікат для місцевої журналістки Олени Сідорової не склало клопоту. Зайшла в інтернет і замовила за 600 гривень. Знайшли сайт в інтернеті, до речі, адреса там вказано, що це місто Кропивницький і Преображенська, 2. Я ще не ходила за тою адресою, не знаю, що там знаходиться, точно думаю, що не офіс. Але документ прийшов мені з Києва. Вже за 2 дні липовий документ журналістка отримала, але тільки паперовий. За електронний варіант шахраї просять втричі більше – від 2 до 4 тисяч гривень. Але і за ці кошти послуга не завжди працює, розповіли нам наші глядачі інкогніто. Серед людей, які втрапили на гачок махінаторів, з'явилося багато бажаючих вакцинуватися по-справжньому. Проте як це зробити, не знають, бояться кримінальної відповідальності. За підробку та використання сертифікатів про вакцинацію законом передбачено кримінальну відповідальність відповідно до статті 358 Кримінального кодексу України. Санкція статті визначає покарання у вигляді обмеження волі терміном до 2 років. Але в Мінохорон здоров'я для таких оголосили пом'якшення. Порушники відбудуться штрафом. Зараз вартує захистити себе і отримати повноцінний курс щеплення. Людина має повідомити, де вона його придбала, в кого і яким чином вона такий сертифікат отримала. Щеплення така людина пройде і відповідно вона отримує повний курс. Але дійсно, відповідно до діючого законодавства, це є карне правопорушення, кримінальне правопорушення. І тому людина, незважаючи на те, що в неї будуть пом'якшувальні обставини, все рівно це буде карна справа. За минулий тиждень в Україні відкрили понад 100 кримінальних проваджень за підробку ковід-документації. Олена Сідорова порушувати закон не планує, оскільки придбала ковід-сертифікат заради журналістського розслідування. Найближчим часом планує щепитися і отримати справжній документ. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Реконструкція центрального скверу у Кропивницькому триває. Сьогодні почали обрізати дерева. З 30 дерев спиляли 3 аварійні. Кожне дерево обстежували напередодні. Санітарну обрізку дерев виконує підприємство з Кривого Рогу. Під наглядом фахівців спилюють сухі гілки. Уже демонтували тротуарну плитку, а підвали частково засипали. Був скритий підвал, підвальне приміщення. На даний час воно вже майже засипано повністю, згідно з технологією, тобто там слой щебенки, ґрунта. Надалі планується зробити на даному ділянці геологічну розвідку з метою виявлення ще інших можливих пустот на ділянці.
Архітектори Кропивницького вийшли на акцію протесту під стіни облдержадміністрації. У такий спосіб підтримали всеукраїнський рух проти законопроєкту 5655. Документ начебто покликаний реформувати містобудівну діяльність. Натомість, скаржаться архітектори, ці зміни в законодавстві порушуватимуть їх авторські права та позбавлять можливості контролювати свої проєкти. На думку фахівців, законопроєкт посилює становище забудовників, що призведе до інженерних катастроф та посилить корупцію в містобудівній галузі. Тож вимагають представників влади переглянути положення документу та долучити до його обговорень архітекторів. Акція пройшла в 20 містах одночасно. Хотілося б, щоб цей закон був таким удобним і хорошим, надіжним інструментом в роботі архітектора, а виходить наоборот. Архітектор не може повлиять на дальнішу судьбу своєго проєкту. При цьому архітектор є ответственным за какие-то нарушения, допустим, конструктивные. Це і диверсія проти держави. Дві морозильні камери для зберігання вакцини отримав обласний центр контролю та профілактики хвороб. Їх передали до обласної дитячої лікарні. Саме там знаходиться запас всіх вакцин області. В цих холодильниках зберігатимуть, зокрема, Pfizer, адже для нього необхідна температура до мінус 86 градусів. Вартість однієї камери – близько 6 тисяч доларів. У кожній з них може поміститись 340 літрів вакцини. Вони будуть потім використовуватися для потреб вірусличної лабораторії, тому що в нас є біологічні зразки, які також потребують низькотемпературного зберігання, також заморожування. Ці камери ми відтримали від Міністерства охорони здоров'я за програмою розвитку про ООН. Сьогодні, 16 листопада, Всесвітній день гудзиків. Ця популярна фурнітура одягу отримала окреме свято не випадково. Свого часу гудзик був предметом розкоші і виконував не лише декоративну функцію, а й мав певне інформаційне значення. Яке саме, дізнавалась наша Євгенія Ніколаєва, відвідавши унікальний музей гудзика в Олександрії. Пластикові, дерев'яні, металеві і навіть шкіряні. Тисячі гудзиків зберігаються в Олександрійському музеї гудзика. Заснувала його художниця Ірина Кваша 4 роки тому, коли старе промислове приміщення взялася перетворювати на арт-галерею. Коли ми сюди прийшли, то побачили гори гудзиків, почали виясняти і вияснили, що це УТОС робив гудзики з 34-го року минулого століття по кінець 70-х років. І з таких мушель звичайних річкових вирізали і робили з них гудзики, мушліві такі, перламутрові. Зі знайдених скарбів створила експозицію і почала збирати цікаві експонати далі. Найцінніші доводиться купувати, але більшість гудзиків приносять друзі, як от Ольга Кисельова. Це от мами залишилися запаси. Вона в мене швея ж була. Все життя шила на швейній фабриці. Ой, обалдеть. І оце її наслідство. Ти представляєш? Ольга подарувала музею і один з перших експонатів – запаковану коробку, в якій понад 4 тисячі дрібних гудзиків. Чи списували, чи я не знаю, звідки воно взялося, чи може навіть і купила, бо там вже ж і купляли вони. Вона шила мужські штани, і ото вони, мабуть, треба були ці полички. Приніс знайомий, він розбирав бабушкін сарай, бабусин, і знайшов цю одну пуговичку. Так? І вона, судячи з усього, зроблена зі шкіри, тому що вона дуже легка, і такий малюнок, нібито відбиток. Продавлений, дуже цікаво, тому я її так окремо оформила. Старі гудзики досить інформативні, по ним легко визначити, до якого полку належить солдат, чи який ранг у чиновника. Мене зацікавила фінансова поліція Італії, так, суддійські гудзики, суддя носив, да, цей гудзик, вона була мідна, з позолотою, потім яка ще губернаторські, так, тут є ось Волинської губернії, Херсонської губернії, до якої входила Олександрія, і Полтавської губернії. Зараз Ірина працює над створенням унікальних QR-кодів для кожного із рідкісних гудзиків. Перейшовши за посиланням, ми зможемо знайти всю необхідну інформацію про той чи інший експонат. А замість традиційних стендів з гудзиків створює картини. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.
У світі відзначають День Гудзика, а в Україні сьогодні свято для працівників радіо, телебачення та зв'язку. Користуючись нагодою, вітаю всіх причетних, хто створює цю магію. Всім нам шикарних ідей та наснаги і злагоди в кожний дім. Далі про погоду і спорт. Залишайтеся з вітром. Усім привіт! Потепління поки точно чекати не варто. А чого варто, зараз розповім. 17 листопада буде малохмарна суха погода. Вітер південний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме від 0 до плюс 5 градусів. Вночі 3-8 градусів морозу. У Кропивницькому в день очікуємо 2-4 градуси тепла, вночі 5-7 градусів. Одягайтеся по погоді, бережіть себе, до нової зустрічі!